Московити у рази збільшили інтенсивність ракетних ударів по Україні. Для ударів Кремль застосовує щойно зібрані і цілком, імовірно, іноземні ракети. Бої за руїни навколо Мар'їнки. Окупанти намагаються хопити ЗСУ з флангів, аби перерізати основні логістичні шляхи та найновітніші технології на службі ЗСУ. Чи зможуть автоматизовані турелі, дрони та бойові роботи зберегти життя нашим військовим? Вітаю вас, це оперативний черговий від редакції «Спецкору» з аналізом подій на найгарячіших ділянках фронту. Ми послуговуємося відкритою інформацією та мапами від розробників «Дітстейтс». Сьогодні гостем нашої студії є керівник Центру військово-правових досліджень та військовий експерт Олександр Мусієнко. Вітаю. Вітаю. Поранені, травмовані, щодень Росія б'є по Україні, використовуючи або шахеди, або ракети. Запоріжжя, Дніпро, Харків, Кривий Ріг здригнулись від вибухів. Ворог ракетами обстріляв Україну. 24 повітряних цілі не вдалося уразити. Один з останніх потужних ударів припав на Покровський район Донеччини. Там загинуло понад 10 людей і, зокрема, діти. Ворог дедалі частіше вдається до нових тактик ракетних ударів по цивільній інфраструктурі, задіючи бомбардувальники з високоточними ракетами, балістичні засоби ураження та шахеди з одночасним наближенням до зон ураження. Ракети дуже часто змінюють курси, в останню мить вводячи в оману наші системи ППО. Тактика вистеження наших систем протиповітряної оборони. Попри те, що більшість ракет вдається збивати, частина таки долітає у міста. Не винятком стали удари напередодні Нового року, коли було запущено сотню ракет різної номенклатури, і вже 2 січня, коли Україна знову потрапила під удар смертоносної зброї. Причому в обох випадках найскладніші для перехоплення балістичні та аеробалістичні ракети, зокрема Х-47М2 «Кинжал», московити випускали наприкінці комплексних своїх ударів. Нова загроза – це північно-корейські балістичні ракети КН-23. За попередньою інформацією від мера Харкова, ними вже обстріляли місто. І відомо, що Росія закупила їх у великій кількості, і це укотре викликало занепокоєння Сполучених Штатів та союзників. Скажіть, будь ласка, така частота застосування ракет – це наслідки оцього накопичення боєзапасів, і як надовго їх може вистачити у ворога? Безумовно, це наслідки, тому що я хочу нагадати, що десь від вересня-жовтня ворог активно готувався. І були попередження про те, що Росія почне ці удари, ми всі розуміли, особливо в зимовий період. Вони це почали. Вони це почали робити. Я думаю, що два фактори співпало. Перше, це те, що, вочевидь, виникли складнощі, їм треба більше часу, щоб накопичувати для ударів. Друге, це те, що чекали моменту, коли, ви бачите, зараз йдуть різні обговорення про те, коли проголосують допомогу для України. Тут тенденції на наступний рік обговорювали, що буде, я маю на увазі, наприкінці 2023 на 2024. І загалом, і вони дочекалися ось таких моментів, що треба зараз. Тобто, щоб багато факторів зійшлось в сукупності. А що стосується того, наскільки їх може вистачити, ми можемо послуговуватися тільки тим, що називається розрахункова кількість, яка враховується і з різними способами готовності того, що вони привезли. Тобто готовності того, що підвозиться і може бути застосовано. Таких, в принципі, за різними оцінками було передбачено на кілька ударів від 5 до 7 масштабних ударів. Але якщо мова йде про зменшення кількості, як ми побачили, тобто менше 100 ракет, як було в атаці, що відбувалось напередодні, не так давно, тоді, звичайно, надовше. Ну, тобто, залежно від того, скільки вони будуть їх використовувати. Скажіть, будь ласка, якщо повертаючись до теми корейських ракет, чи можна говорити, що росіяни їх вже застосовують, ось ці балістичні ракети, які вони закупили в Північній Кореї, і наскільки вони небезпечні, і наскільки їх важко збивати? Я думаю, що ми повинні виходити з того, що можуть застосовувати. Моя особиста думка, коли я послухав брифінг радника з питань стратегічних комунікацій Білого Дому Джона Кірбі, він був дуже так переконливо. Тобто він говорив конкретно про факти, коли ці ракети вже могли бути застосовані, яка їх була траєкторія. Я думаю, що зараз ми дочекаємося вже висновків, тому що в Харкові проходять вже певні експертизи і вже є перші підстави вважати, що це як мінімум ракети не російського виробництва. Другий момент. Наскільки вони можуть бути небезпечні, я думаю, що покаже практика застосування, але очевидно, що вони балістичні. Для прифронтових територій вони особливо небезпечні. Території, які межують з Росії, і не тільки. Велика швидкість, тому що дальність, так. Так, а дальність – це ще спірний момент, до речі. Тому що є, скажімо, думка, що ця ракета, вона аналог Іскандера, і вона летить на 500 кілометрів, а є думка, озвучена Сполученими Штатами, що це ракета середньої дальності на 900 кілометрів.
Тобто це, ну, це ще теж треба дослідити. Ми ще точно не знаємо, але виходить з того, що дальність 500 кілометрів поки що наразі, що, в принципі, теж немало, тому що дає можливість ворогові обстрілювати територію України. І, звичайно, що це для нас становить виклики і загрози, безумовно, додаткові. Жорстокі бої в районі Авдіївки. Ворог має колосальні втрати, але не відмовляється від своїх планів із захоплення міста. На північному фланзі окупанти просунулись в межах Степової. Якщо дивитися на карту, то ми бачимо ці виступи. Спрямовуючи удар на Бердичі, конче необхідна їм дорога, яка є логістичною трасою, збільшилася разуна і на фронтальному напрямку Авдіївки від окупованого Каштанова і Ясинуватого. Ось цей виступ, він з'явився нещодавно. Окупанти тиснуть фактично з трьох напрямків. Важка ситуація також на півдні. Це з району Водяного окуповано тимчасово. Вони наступають на Северне і на Тоненьке, теж намагаючись зрізати трасу і з'єднатися з північним угрупованням, яке тисне з боку Степового. Також ситуація досить складна, якщо дивитися на карту в районі Первомайського. Цей виступ, він залишається. Тут вдалося дещо стабілізувати фронт, зупинити окупантів. Проте вони не полишають думок і засобів, настроїв наступати. Бої там точаться щоденно, так само, як і в районі Нетайлового. Угрупування на Бахмуті зараз щонайменше 80 тисяч. І ситуація там доволі складна через те, що окупанти тиснуть з кількох напрямків, і дуже це помітно в районі, зокрема, Хромового і Хромового і Богданівки. Окупанти б'ють фактично паралельно у напрямку Часового Яру, а також тиснуть на Іванівське. Головна ціль окупантів, звичайно, це Часів Яр, логістичний хаб, дорога, яка з'єднує з Часовим Яром. І головне – вийти нам у фланг, аби, скажімо так, розділити це угрупування біля Кліщівки. Адже ми бачимо цей виступ в районі Опитного, який вони пробили вище від Кліщівки. Скажу, що окупанти задіють там і резерви, власне, і десантні підрозділи, десантно-штурмовики добре підготовлені. Також ситуація дещо біля Курдюмівки стабілізувалася, біля Андріївки теж. Вдалося трішки фактично зупинити наступальні дії окупантів. Фактично бої йдуть в цих районах за кожні 50-100 метрів. Це бої за посадки. Що відбувається на фронті, детальніше аналізувала наша кореспондентка Маргарита Потапова. Розвідрота 30-ї механізованої бригади висувається на ворожі позиції поблизу Бахмута. В результаті успішного ближнього бою з десяток знищених росіян та відбитий чималий шмат ділянки фронту. Попри активність ворожих дронів у повітрі, українські гармаші на польському самохідному Крабі за допомогою натівського калібру присікають спроби окупантів повернути втрачені позиції. Молодець, шкребе добре. Ми її коптимо. Роботи вистачає, самі розумієте, трошки гарячий напрямок. Поруч розриваються артилерійські снаряди та лягають касети з ворожих реактивних градів. Артилеристи розуміють, наскільки важко тим, хто на передньому краї, тож досипають росіянам зі старенької радянської самохідки, яка не боїться бруду і працює справно за будь-якої погоди. Гармата! Постріл! Круглими сутками працювати приходиться. Українська бойова авіація також відпрацьовує по позиціях окупантів. На сусідньому Авдіївському відтинку фронту оператори ПЗРК 47-ї механізованої бригади, на рахунку яких і збиті ворожі винищувачі, і ударні гелікоптери К-52, прикривають нашу артилерію, вишукуючи у небі російські розвідувальні БПЛА. Бо тут КПВ просто як гівно. Єс! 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 Єс!
Українські пілоти за допомогою дронів-камікадзе зупиняють російські штурми та нищать дороговартісну московицьку бойову техніку. Це екіпаж ударних БПЛА палив росіян під час першої хвилі наступу на Авдіївку. На тій самій ділянці безпілотчики працюють і тепер. Прицільно та ефективно, попри щільний ворожий реп. Ми можемо тягати, в принципі, вагу, починаючи від кілограма і закінчуючи, напевно, кілограмами 3-4. Щоб уразити, наприклад, танк, який виїхав на вогневу позицію, чи групу бронетехніки, яка намагається штурмувати наші позиції, ми використовуємо або гранатометні постріли, або ударні ядра. Лізуть в будь-яку погоду. Болото, дощ, сніг, вони не зважають на це. Постійно потрібно давити їх. Утримувати ініціативу на українському боці, не втрачати позиції. Місцевий рельєф дозволяє вправно використовувати аеророзвідку та методично перемелювати сили ворога. Наразі з цим завданням наші оборонці справляються ціною надзусиль та попри чисельну перевагу ворога. Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, які ви бачите, враховуючи кількість ворога, зараз сконцентрований біля Авдіївки, найближчий розвиток ситуації довкола міста, на вашу думку? На мою думку, ситуація очевидна з цієї точки зору, що зараз, от як правильно було Маргаритою сказано в сюжеті в кінці, я погоджуюсь, максимально концентруватись на знищенні ворога. Тобто це є елемент, який зараз є, і він себе виправдовує, тому що втрати у ворога є значними. З точки зору того, що звичайно, з точки зору тактичних дій, важливо не допускати звуження кільця і не допускати оточення українського угруповання тих груп військ, які знаходяться. Це, звичайно, є очевидно. І плюс, ну тому що треба забезпечувати в разі, скажімо так, коли ситуація може погіршитися, тому що по-різному може вона складатись, відхід для наших позицій, відхід для наших військ на кращі позиції. Тобто це нормальна бойова операція, немає якоїсь паніки, знаєте, там, що ворог намагається поширити різні фейки про те, що все, там все пропало в українських сил, і паніка. Виконується бойова робота, виходячи із можливостей і спроможностей. Вона виконується ефективно. Наша перевага тут застосування дронів, хоча і ворог застосовує теж немало, треба сказати, але наші сили застосовують. І вміле використання ефективне того озброєння, яке є. Плюс дії ворога, які все ж таки подекуди змінюються з одного боку, тому що вони застосовують теж дрони. А на їхньому боці, на жаль, перевага в повітрі, тому що застосовують активно авіацію. І це теж складає додаткові виклики і загрози. Але наші сили утримують плацдарм, ну, скажімо, я називаю це таким плацдармом, і відбивають атаки ворога. Як це далі буде, скажімо так, тривати, ну це покажуть виключно бойові дії. Щодо Бахмута, навколо Бахмута і на півночі, у бік Іванівського, переважно оперують підрозділи десантників, південніше міста оперують мотострілецькі підрозділи. От на вашу думку, їхня тактика, навченість, от почерк польових дій, він відрізняється? Відрізняється, тому що, ну, я можу сказати, за враженнями безпосередньо і наших бійців, і загалом, що це дещо не той десант, який був раніше, але все ж таки вони мають зброю, вони мають певний ресурс для того, щоб вести штурмові дії, несуть втрати, змінюють своїх, тобто вони вже починають набирати в деякі штурмові підрозділи і тут, і на Куп'янському напрямку. Це помітна особливість фактично з тилових частин оперативно, тому що вони не встигають провести ротацію, як хотіли, наші сили не дають. Тобто вони пішли в штурми, понесли втрати, їм треба було, вони думали, що вони зимку зараз в грудні, січні проведуть ротацію, не встигають, і тому змінюють ці підрозділи. Але я вам можу сказати, що так само діють різні групи найманців поряд з десантниками, зокрема і на цьому напрямку, і не тільки, зокрема, вже фіксуються навіть з африканських країн. По півтора десятки разів на добу російські окупанти пробують атакувати позиції українських захисників на Мар'їнському Володарському відтинку фронту. Найінтенсивніші ворожі піхотні атаки відбуваються навколо Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Це не знижується на цій ділянці фронту інтенсивність і дещо нижче. Якщо взяти мапу і подивитися на те, що відбувається, можемо сказати, що окупанти тиснуть
зважаючи з Мар'їнки на Побєду, також вони тиснуть в бік Георгіївки. За останні інформації, їм вдалося просунутися на околиці Георгіївки. Зараз там тривають інтенсивні бої. Також одночасно ворог атакує в районі Микільського. Це теж вже очевидно. Намагаються вони бити однієї з шахт Південно-Донбаська в напрямку села Водяне, аби прорватися до Новоукраїнки і, скажімо так, спробувати взяти в Лищата наше угрупування. Що саме відбувається на цьому відтинку фронту, маємо змогу запитати у нашої кореспондентки Юлі Кирієнко. Вона зараз працює на цій ділянці. Юлі, вітаю. Вітаю, Руслане. Вітаю твого гостя. Дуже рада чути аналітику Олександра. Новомихайлівка дійсно зараз дуже активна для російських штурмів. Буквально сьогодні зранку там розпочався черговий. Ще тиждень тому, вірніше, кілька днів тому, там наші десантники 79-ї окремої таврійської бригади відбили одну з таких штурмів. Це були колона ворога із 5 одиниць техніки, яка рушила на наші позиції. Але всі ці 5 одиниць вони спалили, тим самим не підпустивши близько до наших окопів. І от сьогодні зранку знову росіяни вирішили піти у наступ, застосувавши ще більше техніки. Це було вже 2 колони, але тим не менше наші військові активно відбивають ці штурми. Ця ділянка фронту дійсно дуже активно, там суттєво надійшло поповнення росіян. І я прошу послухати про те, чому стала причиною такий активний наступ окупантів. Наразі ми там противника вибили декілька днів тому з цієї позиції. Наші зайшли, закріпилися. Зараз погода дозволяє противнику, можливо, хоче знову її повернути, провести якісь штурмові дії. Вони кожного дня, кожну неділю штурмують цьому напрямку колонами. Це як не м'ясні штурми, також вже навчилися використовувати техніку, особовий склад даного напрямку. Вся техніка була знищена, користуються протитанкові засоби, мінні поля. Нічого нового вони не показують, тому що ми вже тут на даному напрямку стоїмо дуже довго. От, власне, ідучи у напрямку позиції, окупанти намагаються прорвати нашу лінію оборони, відбиваючи одну за одною, але тим не менше у них, на щастя, дотепер це не вдається зробити. У наших військових достатньо засобів для того, щоб уражати ворога. Попри те, що Новомихайлівка дійсно ключова у цьому напрямку, тому що вона розташована поблизу траси, яка поєднує Вугледар, а також Курахове міста, яке вже давно ворог намагається захопити. Щоправда, Руслан, ти сказав про те, що там надійшла поповнення 155-ї бригади морської піхоти. Це та сама бригада, яка торік у цей же час штурмувала Вугледар і понесла там шалені втрати. Це було, я нагадаю, понад 100 одиниць російської техніки, яку там знищили бійці 72-ї бригади. І дотепер ці бійці там досі тримають нашу лінію оборони. Поряд з ними їм допомагають наші десантники, які так само розуміють, що на цю ділянку фронту неможливо пропустити росіян. Крім того, Мар'їнка залишається також гарячою лінією фронту. І дійсно, ти казав про значне поповнення. Я прошу послухати, яке саме надійшло поповнення росіян і хто намагається штурмувати наші позиції. 5-та окрема мотострілкова бригада стоїть, 33-й мотострілковий полк. Багато противника, і резерви, і так, і ДНР тут спостерігаємо, Шторм Z, тобто всі ці, там, де їм не жалко людей, то використовується Шторм Z. Ну, власне, і саме Курахове, місто тилове, у якому живе дуже багато населення, воно страждає все більше від обстрілів, тому що по ньому гатять вже не тільки з ракет С-300, а фронт став трохи ближчий після того, як наші війська вирівняли лінію оборони. І тепер до Курахового дістають і РСЗО ворога, також і артилерія, якої достатньо багато у окупантів, які беззупину гатять по цьому напрямку. Дякую, Юлію. Нагадаю, це була наша кореспондентка Юлія Кирієнко. Вона працює зараз на Донбасі і поділиться з нами останніми новинами. Нещодавно командувач ОСУ Таврія Тарнавський заявив, що Авдіївка залишається головною ціллю ворога, і сюди окупанти кидають усе, що мають. А наступи москалів у районі Мар'їнки та Новомихайлівки є оманливим маневром. Олександр, це правда, що це оманливі маневри, не самодостатні замисли спроби убезпечити залізничні вузли постачання, наприклад, саме Волновахи чи Ольгинки? Я думаю, що в першу чергу це можуть бути оманливі маневри, але ви розумієте, що в разі, якщо їм вдасться досягти певних успіхів і вдасться розвивати цей успіх, ці маневри, звичайно, що вони можуть так само перерости в самодостатні удари. Просто тут в чому ще ситуація? Ситуація в тому, що зараз ми бачимо те, що спостерігаємо, що ворог дійсно максимально намагається натиснути. І от я
абсолютно погоджуюсь, що раніше все скидалось на те, що Мар'їнка – це оманливий маневр. Це очевидно. Вони пробували там прорватися. А зараз може ситуація скластися таким чином, що якщо буде вдаватись розвивати успіх, вони спробують. Але є один фактор, який буде впливати, від чого буде залежати ситуація. Наскільки швидко їм вдасться підтягти ще підкріплення, і як це підкріплення буде розподілено по напрямкам. Тому що, дивіться, пожвавили наступальні дії і на Куп'янському напрямку, і на Бахмутському, і тут на Донецькому загально. Ну, от візьмемо і Авдіївку, і Мар'їнку всюди. І ще вони хочуть на півдні пробують так само, теж на Таврійському напрямку, просто в південній частині, вести наступальні дії. Розумієте? Тому, зрештою, все буде залежати від того, наскільки, мені здається, все одно, якісь напрямки будуть визнані більш пріоритетними, а якісь будуть визнані менш пріоритетними. Тобто, з метою сковування наших підрозділів, такі теж з'являться. Тому що, якщо їм не вдалося розпочати масштабну наступальну по всій лінії фронту в жовтні, коли хотіли, зараз, я думаю, що навряд чи вдасться. А тому вони сконцентруються, скоріш за все, це Авдіївка. Я не виключаю, що Куп'янськ, він завжди буде, тому що це північний фланг, і їм звідти просто логістично нескладно це робити. Дуже легко, так, дуже кордон. Так, і це, ймовірно, звичайно, що буде залишатися Бахмут. Ось таких три точки, можливо, навіть вони зменшать наступальні дії на Лиманському напрямку. Статична, що переходить в рухливу ситуацію на Токмацькому відтинку фронту, зокрема навколо Роботиного та на захід, північний захід від Вербового. Клин, який ми вбили, наразі не вдається розширити. Тривають бої за вже зайняті позиції. Якщо подивитися на мапу, то ворог силами десантних бригад на флангах намагається намацати наше слабке місце. З'явилися вклинення в нашу лінію оборони в районі Роботиного, також від Новофедорівки. З сходу російські десантники тиснуть, це 7-ма десантно-штурмова дивізія, з заходу тисне 76-та, так звана Псковська дивізія. З сходу ворог просувається вздовж дороги також Новофедорівки, ось тут вони намагаються просуватися вздовж цієї дороги, наші бійці їх стримують. Також окупанти завдають удари з копанів, це лівіше, якщо дивитися від Роботиного, там теж зосереджено чимало мотопіхоти. Український клин, який ЗСУ вбили біля Роботиного, судячи з мап, сірих зон, дещо почав звужуватися, адже фактично він був дещо більшим, а зараз фактично він дещо скоротився. І висоти біля Вербового, фактично, які тримають окупанти, стали нам недосяжними. Всі говорили, якщо ми займемо висоти біля Вербового, тоді нам відкривається фактично рух на Токмак, адже там далі низовина і є можливість фактично наступати. Проте ситуація зараз дуже така складна, вона міняється щодоби. Фактично ми тримаємо оборону піхотою, оскільки вся наша техніка, яка виїздить у напрямку Роботиного, вона вся знищується якраз саме з цих висот з Вербового. І ця наша техніка у полі зору окупантів. Про те, що відбувається в районі Роботиного, можемо запитати у начальника служби зв'язків з громадськістю 118 МВР Дмитра Пелиха. Вітаю, Дмитре. Бажаю здоров'я. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, свої штурми у південній операційній зоні, зокрема на Токмацькому напрямку, рашисти проводять піхотою, чи це повноцінні, скажімо так, механізовані штурми великими силами? Ні, наразі повноцінних великих механізованих штурмів немає. Ворожі війська діють малими групами, у складі яких по 5-10 максимум осіб. Звичайно, що вони іноді використовують для своїх штурмових дій і бронетехніку. Зокрема, для підвозу особового складу десанту, якомога ближче до наших позицій, ну або підтримання штурмових дій вогнем. Скажіть, будь ласка, коли наша група перебувала біля Роботиного і в Роботиному, військові розповідали, що мало не щодоби окупанти фактично за допомогою БМП підкидають десант, скидають десант, швиденько тікають фактично біля нашої лінії оборони. Далі бронемашини розвертаються. Так, зокрема, відбувається на відтинку між Роботиним і Новопрокопівкою. Фактично так відбувається і нині, чи ворог якось змінив алгоритм своїх штурмових дій? Чи вони вже просто не користуються БМП і пішими групами намагаються штурмувати? Ну, в першу чергу відзначу, що настільки таких інтенсивних спроб штурмувати зараз немає. Звичайно, що вони використовують таку тактику, продовжують її використовувати, але ну, це не щодня.
Вони зараз і намагаються використати навіть погані погодні умови, щоб, наприклад, туман, щоб підійти якомога ближче непоміченими до наших позицій і штурмувати їх. Ну, але ми знаємо про таку тактику і в такі дні максимально уважні. Такі дії ворога не мають успіху. Скажіть, будь ласка, тривало час на Токмацькому напрямку, величезна проблема була – це авіація ворожа, керовані авіаційні бомби. Дещо, скажімо так, в грудні інтенсивність зменшилася з цими КАБами. Яка ситуація нині? Вони відновили таку тактику. Ми спостерігаємо і відзначаємо прильоти КАБів, але їхня інтенсивність дуже незначна. І зовсім не в порівнянні до тої кількості, яка була влітку. Дякую, що змогли доєднатися до нашого ефіру. Спасибі вам за вашу роботу. Це був начальник служби зв'язків із громадськістю 117 ОМБР Дмитро Пелех. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, по флангах на Токмацькому напрямку від кінця літа діяли дві ворожі повітряно-десантні дивізії, 7-ма, 76-та. Прямо по фронту так само тривалий час діяли, протистояли 42-га мотострілецька дивізія та 136-та мотострілецька бригада. Я маю на увазі, що основний склад ворожого угрупування не змінювався в них на цьому місці. А враховуючи інтенсивність боїв, те, що ми серйозно теж їх пошматували, за рахунок чого вони організували фактично тримання оборони, за рахунок чого вони організували цих людей? Де вони їх взяли? Як трималася оборона, це взагалі треба кілька слів сказати. В першу чергу це були виключно спочатку оборонні дії, а потім фактично це перетворилось от якраз в атаки по флангах десантом і спецпідрозділами російських військ, які перекидалися сюди. Де вони їх взяли? Це частково мобілізовані ще фактично кінця 2022-го, початку 2023-го, і потім вони добирали туди особовий склад. Тобто з точки зору того, що особовий склад у них сточувався, це дійсно правда. І я вам скажу, що десь момент був навіть такий, що ворог сам визнавав, що їм десь доведеться відійти, тому що атаки десанту, вони не призводять до того результату, який був потрібен. Але через те, що все ж таки зберігалась у них інтенсивність оборони, мінних загороджень і укріплень, які не давали прориватися, відповідно, нашим підрозділам, плюс висоти, які вони отримували. Справа в тому, що ну, хто був в тих місцях, знає, що там ландшафт іноді такий, що ви спускаєтесь, потім піднімаєтеся, і, відповідно, хто якусь висоту контролює, тому, звичайно, що і вигідніше. І, звичайно, що ця операція дала їм можливості втриматися, а зараз уже фактично вони намагаються переходити до таких наступальних дій, абсолютно прогнозовано з флангів. Ну, тому що, а звідки? Вони намагаються діяти і десь, скажімо так, ці фланги звужуючи, намагатись витіснити наші угруповання, які є там. Технологічна складова війни, яка могла б зменшити втрати серед війська і дати перевагу над ворогом. Її у нас наразі мало. Ті самі дрони, які фактично можуть заміняти декількох бійців у бою, чи турелі, керовані дистанційно, аби завдавати втрат ворогу. Це усе потрібно на вчора і вже. Промислових масштабів ми так і не сягнули, все тримається на волонтерах та небайдужих українцях. Але чи надовго їх вистачить? Віталій Афанасьєнко продовжить. Штучний інтелект доволі швидкими темпами перетворює сучасну війну на дистанційну. Безпілотники на полі бою вже конкурують з танками, літаками чи артилерією. І нині триває гонитва саме безпілотних видів озброєння. У нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. Але ми не збавляємо в цьому напор. Аби захиститися від ударного безпілотника, має бути і захист кращий, ніж у ворога. Цьому добре дають раду великі та окопні засоби РЕБ. Та їх вкрай бракує на фронті. Посадити чи збити БПЛА може і ось така антидронова рушниця. Але й такий засіб захисту від дронів на передовій нині дефіцит. Хоча їх можуть виготовляти навіть у домашніх умовах. Звичайні українці, запевняє розробник антидронової рушниці Олександр Таран із Київщини. Взяв по характеристикам всі, які у нас продавалися в Україні, такі по 400, по 500 тисяч гривень. Ну, просто зробив хлопцям точно таку, тільки трошки з своїми доработками, з'ємні акумулятори, додатковий акумулятор. Приклад додав, щоб антени були подалі від голови оператора, бо потужність не мала. І просто зробив її в 3-4 рази дешевше, та і все.
Ба більше, серед дистанційного озброєння Олександр власними силами виготовляє дрон-детектори, дрон-радари, системи автономного вимкнення РЕБ та інші електромагнітні гаджети, що здатні вберегти життя українських воїнів. Сапер, щоб не тягав провода по позиціях, щоб на мінах стояли дистанційні ініціатори, а сапер був просто з пультом. Я роблю дистанційку, там два варіанти, один на старих акумуляторах, але вони 2-4 дні більше в режимі очікування не стоять. І довготривалі, більше місяця в режимі очікування теж таки роблю, щоб надовго як поставили. І як мінімум ви знаєте, що місяць позиції захищені. І на передовій, і на забруднених мінами тилових територіях роботу з дистанційного розмінування вже здатні брати на себе ось такі роботи. Штучний інтелект значно порозумнішав і в наземних безекіпажних системах. Це допомогло розробникам створити нові евакуаційні платформи, котрі самі доїдуть до пораненого і вивезуть бійця із-під шквального вогню. Або ж доправлять їжу, боєприпаси чи медикаменти на самісінький нуль. Роботи вже вміють і стріляти по цілях без допомоги людини. На одному із полігонів Нацгвардії протестували дистанційно керовані турелі, яких штучний інтелект сам виявляє і знищує ворога. Також ЗСУ вже успішно використовують розвідувальну систему «Грісельда», котра за півхвилини обробляє тисячі повідомлень, отриманих із супутників, безпілотників, медіа, зламаних ворожих серверів чи соцмереж. Далі, за допомоги нейромережі, система миттєво аналізує зібрану інформацію і передає її на планшети танкістам чи артилерійським розрахункам. І вже вони наводять на цілі і знищують ворога. Головна мета впровадження усіх цих сучасних технологій – зберегти життя солдатів. А надто у разі, якщо війна затягнеться. Головна ж відмінність цих систем від наукової фантастики – вони вже існують. А деякі навіть успішно застосовуються українськими воїнами на передовій. Віталій Фанасьєнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Інститут вивчення війни повідомив, що російські окупанти планують випробувати в бойових умовах нову телекеровану бойову машину піхоту. Нібито корпорація «Ростех» встановила комплекти дистанційного керування на БМП-3. Це, звісно, не факт, що така телекерована БМП вже існує, але тенденція неприємно нагадує минулорічну ситуацію з FPV-дронами, коли московити здійснили якісний стрибок фактично в опануванні такого виду ударного озброєння. Скажіть, будь ласка, скидається на те, що примарний шанс на перевагу, яка могла би бути завдяки стрімкового впровадження цих автоматизованих систем, ми можемо втратити цей шанс? Ризики такі є, тому що це змагання. От в сюжеті була цитата головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Він сказав, що в нас іде змагання з ворогом в цьому впровадженні інноваційних технологічних рішень. І у змаганні буває так, що хтось може бути переможцем або переможеним. В наших інтересах, щоб ми були переможцями. І для того, щоб це вирішити, ви знаєте, я останнім часом ходжу на різних майданчиках із військовими, і з усіма кажу, що нам потрібна не просто ще мобілізація, яка триває отак, як триває класична. Нам потрібна інтелектуальна мобілізація для того, щоб акумулювати, скажімо, ресурси, запросити людей, які здатні будуть працювати. Слухайте, коли ми чуємо про ланцети, я, наприклад, тут коли почув про те, що вони на нейромережі можуть літати, я пам'ятаю, ще в 2022 році, ще наприкінці весни, перебував на різних заходах, майданчиках, де у нас теж вже експериментували з нейромережею. Я бачив особисто ці експерименти з дронами, і це вже тоді вражало. Питання просто в тому, що 2022 весна, а вже зараз 2024 ми входимо, і, можливо, є якісь перешкоди, які цьому перешкоджають. То їх треба усувати. Якщо це технологічні, треба з'ясовувати, чому бюрократичні, тим більше їх швидше можна усунути. Але треба розуміти, що змагання буде. Я вам скажу, що Першу світову війну Зепелін винайшов дирижабель, але дирижабель застосовували і французи, і британці, так само в тій війні, не тільки німці. Це треба розуміти. Так, у німців був ефективніший, все ж таки вони працювали, вони засвоїли. Але на сьогоднішній день в галузі штучного інтелекту чи напрацювань дистанційних, керованих зовнішньо, немає якихось унікальних технологій, які є винайдені виключно кимось, і нам потрібно вкрасти цей промисловий секрет, цю таємницю, і тільки тоді щось спробувати. Воно все на поверхні. Тобто воно все
багато чого навіть перепрошую, але показано в фільмах фантастичних. Те, що ми зараз бачимо, так, ось тут це показано в фентезі. Так. Абсолютно. І це майбутнє, яке наближається, ми маємо його, звичайно, наближати і над цим працювати. Дякую, що були сьогодні з нами. Це був оперативно-черговий від редакції «Спецкору». Допомагаємо армії, не забуваємо про донати. Побачимося рівно за тиждень. У студії оперативно-чергового був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Дякую. І до зустрічі.